У Варварівці відновлюють газопостачання. Миколаївські велосипедисти вирушили до столиці Франції. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Ситуацію щодо відновлення газопостачання у мікрорайоні Варварівка прокоментувала прес-секретарка акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. 8-го ми дали вже газопостачання в розподільні газопроводи, і з 9-го числа ми почали підключати вже абонентів по вулицях. Кожного дня у нас розробляються графіки повулично, в залежності від того, який обсяг ми можемо охопити. У нас працюють декілька бригад, і кожного дня у нас заплановано близько 10-15 вулиць. Відновлення газопостачання відбувається поступово. Згідно регламенту, ми маємо перевірити кожне помешкання на безпеку, на справність газових приладів, на герметичні системи, щоб не було ніяких порушень технічних, щоб не було ніяких несправностей, витоків газу. І тому ми опрацьовуємо кожне помешкання індивідуально. Варварівка ділиться на дві частини – ліва і права. Тобто по лівій частині ми вже виконали майже основну частину робіт. Там є тільки десь якісь точечні частини, де ми не змогли цього зробити. І зараз вже ми почали праву частину підключати. Тобто, в принципі, вже половину ми підключили і залишилось ще десь пів мікрорайону. Бажано, звичайно, було б закінчити десь за тиждень, але якщо реалістично дивитися на речі, то за умов неможливості потрапити на всі адреси, я думаю, що це затягнеться до кінця серпня. Нагадаємо, 29 липня у мікрорайоні Варварівка повністю припинили газопостачання. Пояснюють це ремонтними роботами на мережі. Подачу палива обіцяли відновити 8 серпня. Вчора команда миколаївських велосипедистів відправилася до столиці Франції – Парижу, щоб взяти участь у велозаїзді «Париж-Брест-Париж», протяжність якого складає 1230 кілометрів. Проводжали веломарафонців з Манганарівського скверу. Команда миколаївських велосипедистів налічує 4 спортсмени, які збираються долати цю дистанцію. Підготовка команди зайняла приблизно 5 років, адже сам заїзд між містами Франції проходить раз на 4 роки і вважається найпрестижнішим у світі. Щодо правил для учасників заїзду, то головне – подолати всю відстань за 90 годин. При цьому будь-яка технічна допомога від сторонніх забороняється. Спортсмен повинен взяти з собою повний ремкомплект, запаску, воду, одяг та інше знаряддя самостійно. Добиратися в Париж чоловіки будуть самотужки на автомобілі одного з учасників команди. І на цьому я передаю слово в студію «Нового дня». Побачимось через півгодини.